European Parliament pledged its support, its solidarity, but also its commitment to be by the side of the Ukrainian people in your courage, in your resilience, in your strength of battling a big enemy that invades and has invaded your territory. We promise to do what we can. That was also me and my colleagues' commitment, our vice presidents, our group leaders, our colleagues, our members who have battled every day to make sure that the European Parliament is at the forefront of making sure that we can help in any way we can Ukraine and its people. So we have decided to open our house, our home to the Ukrainian civil society, and we have decided to call it the Ukrainian Civil Society Hub. It is a concrete gesture that will allow you, dear friends, to be able to use these premises for all the work that you can do to coordinate, to help Ukrainians who are fleeing from war, to help also those brave Ukrainians who are fighting the war at home. As a European Parliament, we are also helping on a daily basis the Verkhovna Rada, the Ukrainian Parliament, both in terms of logistics, security, and also ensuring that they can continue to do their work, which is essential in a time when decisions need to be taken to continue to fight the invasion. So once again, Slava Ukraini, your ambassador, would like to take the floor. Мене звати Наталя Мельник, я дружина постійного представника України при Європейському Союзі, і також я буду координатором цього європейського хабу для того, щоб надати можливість всім представленим в Брюсселі громадським організаціям мати місце, де вони можуть проводити прес-конференції, надавати допомогу нашим громадянам, а також, щоб ми могли координувати наші зусилля і всі рухалися в одному напрямку. І це чудова локація, чудове місце, і те, що це Station Europe, це ж наша мета України. Умовний ключ, який ми сьогодні, зараз показую вже, який ми сьогодні отримали від президентки Європейського парламенту. І ми дуже вдячні особисто президентці Європейського парламенту за те, що вона взяла таку участь в відкритті хабу і взагалі за те, що вона, знаєте, це відчувається, коли людина від душі працює. Європейський парламент в особі президента Мецоли надав українській спільноті, представникам громадянського суспільства, преси, українцям. Це чудове приміщення для його використання як хабу, як українського хабу. Як ми його будемо використовувати? Це зустрічі, брейнстормінги, прес-конференції, воркшопи. Все, що ми маємо зараз робити для того, щоб розповідати, що відбувається в Україні, для того, щоб мобілізувати підтримку європейських інституцій по всіх напрямках. Санкції, гуманітарна допомога, допомога нашому війську. Ось це місце для такої роботи на щоденній основі. Це справжнє. Це не гасла, це не політес, це насправді ця нова енергія, вона відчувається. І от те, що ми одна родина, це насправді вони це мають на увазі. Як вони кажуть, we mean that. І оце докорінна зміна, яка відбулася.